Доброго вечора, усі любі глядачі Brain TV. З вами в ефірі програма Live Tech Night Show. Сьогодні ми розпочинаємо тематичний тиждень про штучний інтелект. А саме штучний інтелект по-українськи. Стан ринку, розробок, перспективи, можливості і загрози. Наші гості у студії на боці продуктових компаній Олексій Касіцький, CTO компанії Ring Labs. На боці... Так, доброго вечора. На боці аутсорс компанії Андрій Старжинський, віце-президент в компанії Soft Elegance. Та Ярослав Недашковський, системний архітектор компанії також Soft Elegance. Сьогодні маємо двох колег. Вітаю. Вітаю, вас, друзі. Вітаю. Дякую, що погодились до нас прийти, адже насправді тема штучного інтелекту, вона не настільки часто піднімається і в українських медіа. Тобто, коли готувалися до цієї програми, побачили багато інформації на закордонних сайтах, щось про глобальні, скажімо так, ринки в Україні не дуже підіймається, але, сподіваюся, сьогоднішній наш ефір проліє світло для багатьох зацікавлених. Хочу розпочати, Олексій, з вас, як з боку от продуктових компаній, так? Ваша, власне, ваша компанія займається розробкою, скажімо так, розумного дзвінка, так, для дому. Тобто дзвінок, який може допомогти людині, власнику житла, там комунікувати з будь-ким, хто приходить до будинку. Правильно я розумію? Я внесу небольшую ясность. Є компанія Ring, которая находится, штаб-квартира, которая находится в Санта-Монике, Калифорния, США. Они делают, собственно, этот звонок. В Украине у нас компания Ring Labs, которая является R&D-центром компании Ring. И мы делаем более сложные, более умные функции для этого звонка, собственно говоря. Основной смысл этого звонка заключается в том, что как бы always home, то, что компания это позиционирует как то, что вы всегда дома. То есть в любой момент времени, когда к вам приходит кто-то домой и звонит звонок, вы можете на это ответить, где бы вы ни находились в данный момент. Это уже есть, это уже производится, это уже продается миллионами. Наша задача Ring Labs добавить в это как раз вот Artificial Intelligence, умные Computer Vision, Machine Learning фичи для того, чтобы улучшить как User Experience, так и одной из основных миссий компании Ring является Crime Prevention, то есть уменьшить количество преступлений. І от, собственно, цим ми займаємося. А якщо говорити, тобто ваша команда фактично як маленький R&D-центр для компанії Ring, і ви є, тобто якщо на стороні штатів це маркетинг, певний продажі, то у вас це core development, скажімо так, правильно? Так, да. Я би не сказав маленький R&D-центр, ми доволі вже великі і плануємо рости ще більше. Ну, я там, якщо порівнювати там, з Google, тобто це не настільки ще велика компанія. Ось, я що хочу спитати, якщо говорити про саме ваш продукт, це є певний там штучний продукт у сфері AI, але от для дому, тобто такий home AI, так? А якщо ще які є тренди от саме для продуктових компаній у розробці AI зараз, от на даний час ви бачите на ринку? Сейчас очень удачное время для этого, для Artificial Intelligence Software. Оно сейчас начинает применяться, последние несколько лет уже оно начинает применяться все в большем количестве отраслей. Конкретно мой опыт в основном был как раз вот End-User Software, то есть что-то для пользователей, но также я знаю, что в нашем сейчас производится много чего для каких-то официальных структур, например, камеры наблюдения, например, камеры дорожные, которые следят за правонарушениями. К сожалению, насколько я знаю, в основном это применяется не в нашей стране, но я думаю, в эту сторону можно двигаться и у нас. Я зрозуміла. Добре, дякую, Олексій. Зараз от хочу запитати, до речі, Ярослава, якщо говорити про
саме АІ-спеціалістів, так? Як взагалі людина, яка от спеціаліст у АІ, вона з чого прийшла? Вона спочатку займалась Data Science, аналітикою, там, чи вона вивчала там Machine Learning, чи це все вкупі, Data Science і Machine Learning. Тобто природа АІ-спеціаліста, який працює і на продуктову компанію, і на сервісну, це взагалі хто? Я думаю, это одни и те же люди, которые продуктово работают в сервисных компаниях. Они могли прийти как из научной среды, или из программирования. И иногда очень часто бывает, что бизнес-аналитики превращаются в дата-сайентиста, потому что у них есть какой-то большой багаж анализа, к примеру, в телекомах, и там у них есть хороший бэкграунд технический, как статистика. Big data, мабуть, еще так. Big data — это уже потом появляется, да, еще одно модное слово. Теорвер, там, если у человека есть эти бэкграунды, какое-то там знание в линейной алгебре, то он достаточно легко может перейти в машинное обучение, а уже после машинного обучения сделать там шаг, к примеру, в deep learning и в AI, то, что мы сейчас. А якщо говорити так грубо, AI – це більше мікс, це саме щось більше математичне, аналітичне, чи все ж таки це мікс програмування, математики, аналітики? Наверное, сейчас для Data Scientist это микс всего по чуть-чуть, потому что мы встречаемся на любом этапе машинного обучения, нам нужно что-то поделать с данными, нам нужно их откуда-то взять, нам нужно их почистить перед тем, как мы забросим их в нашу модель, чтобы ее натренировать. Поэтому нужно знать всего по чуть-чуть, но обязательно, конечно, это математический бэкграунд. Без него в этой сфере ничего делать просто не стоит. А якщо от говорити саме от про вас, там ви, ваша посада називається системний архітектор, але взагалі ви до неї прийшли спочатку з яких, от які кроки були? Программирование пришли, начинал я вообще первый проект, это был связанный как раз с научной деятельностью, с анализом данных, мы анализировали сейсмоданные с нефтяных месторождений. Потом был этап, скажем так, коммерческая разработка, и вот сейчас, можно так сказать, возвращение к исходным, анализ данных, того, с чего начиналось. Цікаво. Тобто, в принципі, можна прийти з наукової сфери, а не лише з програмування, з комерційної. Дуже часто так буває, наприклад, що люди, які приходять з научної середи, вони, наприклад, більше користуються язиком R, він, скажімо так, більш популярен в научної середі. Ті, хто приходять більше зі сторони програмування, вони більше Python люблять для машинного навчання. Де угодно. Зараз доступ к обучающим материалам, он широкий, любой желающий может превратиться. Ну, это надо усидчивость, я обязательно еще раз подчеркну математический бэкграунд. Дякую. От, Андрій, хочу спитати, якщо говорити саме і про Soft Elegance, і, в принципі, сервісні компанії, от, які наразі, в яких сферах замовляють найбільше розробки, і яка це якби частина, скажімо так, продукту? Це маркетинг, чи це от сам власне продукт, тобто його, скажімо, кістяк, тобто його архітектура, що це таке, які це є сфери? Давайте дві частини. Тобто перше, що замовляють. Так. Більше замовляють з індастріал частини. Тобто якщо ми ділимо весь АІ на такі великі шматки, як там роботи, які більше відносяться до R&D, чи там наукові креатив роботи, в Україні все-таки більше замовляють бізнесову частину. Тобто це приходять бізнеси, яким треба так, core experience. В принципі, ну, ми говоримо про аутсорсинг, як про велику частину. Тут іде мікс вже, якщо більшість в звичайні сервісні компанії заходять по класичному аутсорсингу, тобто коли задачі спускаються звідти до нас, зараз переходить трошки модель, коли вже компанії, в яких є core-система розроблена, неважливо, яким чином аутсорсинг, як це виходно, вони звертаються сюди в Україну, вони приходять і кажуть, а давайте ви в нашу систему вставите machine learning або якийсь AI. Знов-таки, дві частини, або це вже існуючі клієнти,
які просто додають ці модулі, використовуючи інших спеціалістів, або так, можуть звертатися просто напряму за експіріенсом в, ну, Data Science в широкому розумінні. Угу. Або там зробити так цей, ну, HI. Ми просто от на минулому тижні у нас було обговорення VR, і ми почули таку тезу, що якщо це замовлення у VR, то в основному замовляють якісь маркетингові застосування, а не от конкретно сам продукт, його там головну ідею, скажімо так, його головну архітектуру. В AI, значить, не так. Навпаки, тут у нас замовляють ядро. Так, замовляють, ну, по суті, спеціалістів, які вже мають досвід розробки, ну, наприклад, або тих же штучного інтелекту, або які вже працювали з нейронними мережами, того експірієнсу, якого нема на боці замовника. А маркетинг, ну, по великому рахунку, так, знаходиться в Сполучених Штатах. А в які сфери зараз от сервісним, наприклад, компаніям потрібно рухатись, на які є сфери попит? Якщо так. Ну, бізнесові, тобто це всі сфери, в яких використовується штучний інтелект. Це, ну, бенкінг, звичайно, який в Україні найбільше. Ну, конкретно так в Україні розробляють вже штучний інтелект для бенкінг. Це, звичайно, рітейл, це автомотив, тут хлопці роблять. Медіамар, ну, це все кліки, Фейсбук, ці всі штуки. Ну, e-commerce, звичайно. Ще є цікава частина по гаверменту. Не знаю я, щоб була в Україні якраз от штучний інтелект в гаверменті, але місяць тому, здається, Телеграф випустив, що в Британії плани звільнити 250 тисяч державних службовців до 2030 року, замінити їх роботами. Ага. І вони там щось економлять, якісь багато мільйонів. Ну, Україна, мабуть, але далека ще. Ну, все залежить від нас. Ясно. Цікаво. От, Олексій, до речі, хочу спитати, якщо говорити саме про продуктові компанії, ті, які розробляють якісь продукти, що пов'язані зі штучним інтелектом, в Україні взагалі ці компанії, ну, от, наприклад, вони йдуть за тим шляхом, що і ви, тобто в Україні є саме розробка маркетингних там і сейлс в Штатах, чи все ж таки в Україні є якась можливість, не виїжджаючи, все ж таки бути тут? От як ви можете сказати? Чи потрібно мати все ж таки офіс там, якийсь сейлзовий, представницький, скажімо так? Я можу вам розказати до RingLabs, що я был сотрудником такой компании, как Viudl. Мы занимались face recognition. У нас, ну, по сути, это была украинская компания, но headquarters официально у нас был в США. В США у нас, по сути, сидел только CEO и CFO. Все остальные были в Украине. Но вот пока у нас не появились CEO и CFO в США, к сожалению, с инвестициями у нас были большие проблемы. Вот. На данный момент ситуация улучшается, но все же я бы сказал, в основном инвесторы там находятся, и в основном они предпочитают локально иметь юридическое лицо США. Это как бы для них безопасней. Угу. А для клиентов, то есть с инвесторами зрозуміло, а еще клиенты, для них есть какая-то разница, где разработка відбувається, там в Украине? Я бы сказал нет. Ага. Я бы сказал нет, если раньше как-то больше боялись, меньше знали Украину, то сейчас уже я чувствую, что большинство клиентов понимают, что здесь очень высококлассные специалисты и доверяют, Да. Угу. А взагалі, чи можна сказати, що в Україні є якийсь маленький от саме сектор продуктових AI-компаній? Хоч вони і там, можливо, зареєстровані всі в Штатах чи там в офшорах, але все рівно от вони є. Є така групка якась. Так, да, да. Я би сказав, да. У нас очень много спеціалістів на цю тему. У нас достатньо хороше образование, і це дозволяє нам здесь строїть компанії, отчасти у которых headquarters США, но все же главная разработка именно по artificial intelligence происходит именно здесь, и наш RingLabs является как тоже частью Sprint 42,
Sprint 42 – это, по сути, аутстаффинг-компания, в которой помимо RingLabs, который основной клиент, есть еще другие клиенты. И мы вот себя как раз позиционируем как такую аутстаффинг-компанию именно для Artificial Intelligence. И у нас появляются новые клиенты помимо RingLabs. Но и RingLabs растет, и все замечательно. Поэтому, да, много сказал. Подытожу, в Украине очень все хорошо по Artificial Intelligence и продолжает расти. Бажано, ще, ну, важливий момент, ще одна модель, яка може працювати в Україні. Я не впевнений, що вона зараз існує, але ну, це велика проблема. Ну, це реальність в тому, що юридичне лице знаходиться там, так. Розробка є тут. Це реально, і це правильно з точки зору побудови бізнесу. Ну, так. Є така модель, коли ми кажемо не про B2C, наприклад, сектор, або там B2 щось, а про розробку технологій. Тобто, можливо, зареєструвати всю розробку технологій, ну, наприклад, зробити там speech recognition. Якщо ти зробиш тут в Україні speech recognition, який буде супер працювати, тобі не потрібно юридичне лице в Штатах, в тебе його куплять там за мільйони, десятки, або там сотні мільйонів, якщо це буде дійсно солід, крута проривна технологія, без ніякої юридичної реєстрації за кордоном. Не зрозуміло. Це можливо. Тобто такого я не чув про таке, саме з штучним інтелектом. Але це як одна з моделей розвитку. А от мені цікаво, і це, мабуть, питання до всіх, хто знає, думає, що він може сказати, в питання щодо патентування, власне, от технологій, якщо вони розробляються в Україні, чи є якийсь уже алгоритм патентування саме в Україні, чи якщо ти хочеш дуже надійно захистити свою технологію, тобі її треба патентувати за кордоном. Будь-де там Європа найближча, там Польща, Австрія, чи все ж таки Штати, чи Китай? Я можу сказати, що по моєму опиту всі патентують США. Ну, тобто ті компанії, в яких я працював, і от RingLabs, в яких я працюю зараз, ми патентуємо в США все. Питання в тому, для чого? Патентувати, ну, в Україні з патріотичних цілей чи ні, ну взагалі так, у вас є там компанія, ви зробили компанію, ви от робите саме технологію, от як сказали, так що саме в нас не про продаж говориться, а про розробку. Так. То є взагалі, наскільки цей процес взагалі легкий, чи в нас навіть нема в законодавстві прописано, що таке штучний інтелект? І у нас законодавство якраз дуже багато прописано, тобто там є все ще й більше. Питання знов таки, що далі з цим робити? Ну, тобто, що можна на продаж? Ну, фактично, як ми робимо технологію, що потім продавати. Кому? Десь в Україні чи за кордон? За кордон. Ну, тоді звичайно, так. Навіщо? Тобто, ну, питання бізнесу. Тобто, питання, виходить, ми маємо, будь-яка компанія, сервісна чи продуктова, має виходити спочатку з кінця. Для кого ми потім цю таку, ну, це ж... Добре, уточнили. Хочу зараз саме Ярослава запитати про AI-спеціалістів. Куди, от там людина, їй цікавий AI, куди наразі, до яких сфер найбільше у цих спеціалістів лежить душа? Бо зараз дуже багато, насправді, нового з'являється. Є self-driving cars, є розпізнавання мови, є там спілкування в там соцмережах чи як в CRM-ках через ботів. Куди більше людей тягне, скажімо так? Чи можете ви розказати? У нас можем сделать вывод только вот по нашему, скажем так, узкому комьюнити, в рамках которого мы общаемся, по темам, которые присутствуют на конференциях, которые проходят у нас в стране. Первым делом это, опять же, e-commerce крутится, где сразу легкие, быстрые деньги, где это можно применить. А потом медиа, то же самое, анализ кликов, это то, что есть и куда люди идут. Потом уже появляется computer vision, image recognition, NLP есть. У нас, вспомним, я забыл, как наша компания, которая переводчик. Grammarly. NLP, пожалуйста, очень хорошо представлена. Вот в эти сферы вот, в основном можно пойти.
Меня больше всего интересуют индустриальные данные, анализ mm-hmm. индустриальных данных. Mm-hmm. И в последнее время я как раз вот больше с этим работаю. Mm-hmm. Почему-то сюда меньше всего идут, ну, потому что у нас, к сожалению, в стране нет, скажем так, крупного бизнеса, у нас нет индустрии, поэтому запрос на такого рода технологии у нас его нет, он равняется нулю, он в основном запрос идет из-за рубежа. Угу. Вот. Но если человек, вот что-то ему интересно, не обязательно идти только туда, то, что представлено, и то, что людям, ну, скажем так, то, что модно. Угу. Если у человека хорошо получается в speech recognition, то почему нет? Если у него хорошо получается создавать каких-то чат-ботов, я думаю, чат-бота это будет очень востребовано. Ну, оно сейчас уже востребовано, а в будущем еще больше. Угу. Пожалуйста, занимайтесь, вы потом можете продать кому-то. Ищите комьюнити, ищите людей, кому это будет интересно делать. Потому что такие проекты достаточно сложно поднимать одному. Угу. Лучше искать единомышленников, делить там мнение. А, до речі, от ви кажете шукати, якщо людина не хоче там виїжджати за кордон, їй подобається в Україні, все задоволена, але... Наприклад, от вона не може, дуже мало інформації, вона не може саме знайти проєкт, який займається там конкретно сферою AI, скажімо так, скажімо, знову ж таки, self-driving cars, так? Вона почула там щось, Google там тестує, дуже далеко в Силіконовій долині, нічого не зрозуміло, в Україні такого немає і куди... Не буде. І так, не буде. І куди ж тоді йти? Все рівно виїжджати? Тобто ця нехватка, скажімо, вона заставляє виїжджати? Чи? Ну, не обов'язково виїжджати. Опять же, скажімо так, зайдіть, от є дуже хороша ком'юніті Open Data Science в Slack, да? Там uh-huh. навіть є спеціальна група, зв'язана там, де от список робіт, там, де люди іщуть на різного роду, на різного роду роботи, зв'язані з Data Science. Зайдіть туди, посмотрите. Іноді бувають просто проекти за fixed price. То есть говорят, что вот у нас там есть там какой-то бюджет XXX, вот нам нужно посчитать такую работу. Вам не нужно никуда ехать. Вы можете работать на стране, где вам удобно, Киев, Харьков, Львов. Пожалуйста, занимайтесь, не надо никуда уезжать. Угу, я зрозуміла. Тобто, в принципе, можно знайти, якщо добре пошукать. Если есть желание, ага. вы хорошо, скажем так, вы понимаете, что вы эту задачу можете решить, чувствуете в себе эти силы, то почему бы и нет? Будет, конечно, угу. сложно, непросто, но... Угу, я вас зрозуміла. Олексій, до речі, тоді питання до вас. Де, власне, шукати от AI? Де ви шукали, наприклад, на вашому досвіді AI-спеціалістів? У, ну, там, продукт, так? Тобто тут треба людину загоріти фактично от ідеєю саме вашого продукту. Де таких людей шукати, як їх запалювати цими ідеями? Це створення якихось власних мітапів, ходити по хакатонах, їх вишукувати? Мы участвуем в конференциях, мы проводим митапы у себя в компании. Это один из основных источников. Помимо этого, personal references, то есть у меня есть много бывших сотрудников, с которыми я раньше работал во Вьюдле, есть у других ребят из других компаний тоже бывшие сотрудники, которых они знают. В основном или personal reference, или... какие-то конференции. Также мы сейчас смотрим на победителей олимпиад по программированию прошлых годов. Mm-hmm. Вот какие-то такие вещи. Круто, я зрозуміла. Тобто, якщо... тобто, потрібно все ж таки краще пошукати. Наприклад, як фронтендерів дуже багато, а айшників да. треба... Так, да, це правда. Ну, звісно, конечно, все-таки найти специалиста по Artificial Intelligence намного сложнее, чем специалиста по PHP, но они есть в Украине, и в Украине их, я бы сказал, больше, чем в США, поэтому, ну, по крайней мере, легче найти, так скажем. И поэтому у нас, в общем-то, получается, и у нас большой потенциал в этом. А, до речі, якщо говорити от про саме загрози, скажімо так, від штучного інтелекту, так? Там багато створили, якщо говорити про там боти, от цей твіттер-бот, дівчинка невинна, яку створили, і вона там почала якісь гомофобні штуки відповідати людям, тобто вибрала найгірші, можливо, якості людства. Це один приклад. Потім
Я дуже багато читаю таких думок, що ми врешті-решт створимо такий штучний інтелект, який створить потім, бо він відмінить навіть програмування, тобто програмістські якісь роботи, і напрограмує те, що ми взагалі зникнемо. У нас буде війна, в якій ми програємо штучному інтелекту. Ми якраз в початку цю тему щось піднімали. Ага. Разделим фантастику, которую показывают в Голливуде, и реальный мир. Mm-hmm. Реальности создать полноценный реальный искусственный интеллект – это невозможно. То есть это мы сразу отбрасываем. Mm-hmm. Но в каких-то областях превзойти человека вполне нет. На том же нейронная сеть, натренированная на ImageNet, большом датасете картины, у нее точность распознавания больше, чем у человека. Mm-hmm. То есть там Microsoft, они в прошлом году анонсировали осенью, что они, по-моему, в переводе текстов или в какой-то области NLP, я уже точно не помню, они добились точности больше, чем человек. Но это, скажем так, такие точечные сферы направления. К примеру, операторов колл-центров, я думаю, в ближайшем будущем можно будет полностью заменить. Каких-то офисных работников, ресторанная сфера, продавцов магазинов, банки, полностью автоматизированные точки. Там человека могут заменить вполне и вполне даже это сделать в ближайшем будущем. Self-driving car – это раз. То же самое про эксперименты от компании Daimler, там, где они в Америке запустили грузовики без водителей. То есть вот эти профессии, они могут в будущем исчезнуть. Но это было на протяжении всей истории человечества, то есть здесь ничего нового. Просто в какой-то момент это может произойти вот очень резко, как, к примеру, было в Англии с промышленной революцией, когда там вот были станки, придумали станки, сразу огромне кількість людей там потеряли просто роботу. Тобто можна казати, що в певний момент до людства прийде така революція штучного інтелекту. І зникне і багато... Взагалі, зараз просто такий аспект обговорюється, що ця революція не зможе настати швидко через те, що є багато навіть законодавчих речей, які треба спочатку обійти або ратифікувати. Наприклад, ті ж там нещасні випадки ДТП у разі, коли їде машина, штучний інтелект, керує нею і стається ДТП. І як розрулити? Хто дійсно винний? Тобто, поки, можливо, все ж таки затьмарить, застопить весь цей процес саме людина, тому що в нас є все ж таки якийсь світ, в якому ми живемо, є якісь рамки, так? Чи все ж таки це не сильно буде тормозити? Я хотів би на цю тему сказати пару слов. Так. По поводу операторів колл-центра в США уже все великі компанії, у яких більше, мільйона клиентов, у них есть роботы в колл-центре, то есть, по сути, ты звонишь, общаешься с роботом, там распознавание речи, что-то еще, я не занимался с технической стороны этим, но это точно можно назвать artificial intelligence, и только в случае, если робот не смог тебе помочь, тогда тебя уже соединяют с человеком. То есть это уже есть, причем очень широко распространено. И глобально я бы сказал, что действительно все больше и больше будет человеческий труд заменяться искусственным интеллектом, но это будет происходить постепенно. То есть я не думаю, что будет какая-то революция, что вот в течение там одного месяца раз и половина людей уволены, такого, я думаю, не произойдет. Но постепенно действительно все больше профессий, все больше работы на себя будут перенимать роботы и постепенно вытесняя людей из таких должностей, но это постепенный процесс, и бояться этого, я думаю, не надо. Ну, це взагалі, нормально, тобто вся історія людства, наприклад, 20-те століття показує, що машини потроху переймали якісь функції від людини. Це, насправді зараз це називається штучний інтелект. Раніше так само боялись цих машин, які б викинули людей. З тими ж гобеленами, коли почали їх робити, це там же ж було в Бельгії просто
і у Франції, ну, гвалт підняли, що ж ви робите? Тобто це нормальний процес, це, в принципі, ну, глобально це називається автоматизація. Uh-huh. Це ми просто переходимо на інший рівень автоматизації, коли замість примітивного станка працює вже більш розумний станок, потім далі ми переходимо на об'єднання цих машин, і через N років ми виходимо на Industry 4.0, uh-huh. коли це вже все працює, але воно працює, ну, в якійсь маленькій сфері. Uh-huh. Це дуже велика тема, тобто розказати детально по кроках, чому не можна створити такий же розум. Uh-huh. Ну, це реально щось так на годину розмова. Uh-huh. Але, ну, повірте, це поки що це неможливо. Интересный еще пример я хочу вспомнить, потому что все обычно вспоминают оператора, ну, как то же самое, колл-центра, что-то из обыденной жизни. Я на нескольких конференциях люблю вспоминать пример. Есть такой проект Евросоюза с компанией Rolls-Royce по полной автоматизации контейнерных грузоперевозок в море. То есть корабли, которые без команды, без капитана, они полностью сами себе плывут. Угу. То есть их автоматически загружают контейнерами, так называемое то, что Андрей вспоминал, индустрия 4.0. Они сами себе плывут, приплывают в порт назначения, разгружаются. Угу. Есть уже даже специальные протоколы для коммуникации, уже придуманные про это. То есть оно пока это, скажем так, выглядит как футуристические проекты, но постепенно и законодательную базу к этому подводят, и техническую часть, ну и людей, в принципе, по чуть-чуть готовят к тому, что произойдет. Тобто, можливо, навіть кораблі, які самокеровані, вони швидше будуть ходити, ніж машини. Да. Зрозуміло. А якщо говорити про більш таку приземлену, скажімо, тему, саме створення більше фахівців AI в Україні. Чи, от, наприклад, Андрій, у вас посада віце-президент така, скажімо, керівна. Чи, можливо, були такі розмови от у вас в компанії на топ-менеджмент левелі, що от нам потрібно більше спеціалістів у цьому профілі, давай зробимо корпоративний університет. Чи йде про таке мова, чи, в принципі, поки що не відчувається от такого прям необхідності наштампувати цих людей? Ну, конкретно у нас розмов не було, але базові, ну, насправді нема такої трагедії з пошуком людей. Базові принципи математичні закладаються в університеті. Тобто, ну, є частина університетів в Києві, в Харкові, у Львові, де гарна математична база, де навчають всіх, тобто від машини Тюрінга, яку програмують там, ну, це курсова, здається, другий чи третій uh-huh. курс. І нейронні мережі так само це можна вивчити на інститутській основі. Плюс є курси у Львові, це, здається, навіть на базі одного університету. Ну, це більш широкі data science направлення, які готують спеціалістів. Є в Києві курси, які вже запущені, я знаю. Вони готують, ну, так само Data Science, але тренувати нейронні мережі можливо, писати штучний інтелект можливо. Тобто, в принципі, критичної якоїсь ситуації немає з пошуком таких людей. І доповнити Олексія, тобто, ми використовуємо, ну, традиційні, також традиційні методи mm-hmm. пошуку спеціалістів, тобто це просто вакансії на сайтах, це, ну, це теж працює. А от чи можна спеціаліста з AI виростити там з будь-якого програміста, скажімо так, от він весь час робив фронтенд, з нього може вийти AI, чи все ж таки необхідно? В общем случае, или если он сам захочет? Якщо він захоче, так. З якої долі ймовірності? Я думаю, що хочу тоже этот очень важный момент подчеркнуть. Сейчас очень много хайпа вокруг этой области, но знаете, как в свое время был хайп вокруг программистов, что это такая mm-hmm. крутая работа, но там много своей рутины, mm-hmm. которой вот там нет такой фантастики, даже мы придумали каких-то роботов, да, и очень много происходит рутин. Иногда перед тем, как приступить к какому-то проекту, пока ты
поймешь, что из себя представляют реальные данные, которые нужно анализировать, ты можешь месяц потратить, просто вот копаясь в каких-то таких вот мелких нюансах. И желание стать дата-сайентистом на этом этапе может исчезнуть у многих. Поэтому вначале человек первым делом должен для себя решить, хочет ли он этим заниматься. Если отбросить вот этот хайп, а попытаться зарегистрироваться на какой-то онлайн-курс и решить вот первую задачку, если это пошло, то можно идти дальше. Если после первого не получилось, то смысл тратить свою жизнь. Может, лучше рисовать человеку фронт-энд, он будет счастлив, ему больше ничего в жизни не надо. Я зрозуміла. У мене, мабуть, так. Да, я бы хотел дополнить ребят по предыдущим вопросам. Мы, как Ring Labs, стараемся тоже поднимать уровень Artificial Intelligence образования в Украине. Мы уже начали сотрудничать с университетами, ну, в основном в Киеве, но планируем и не только в Киеве. Проводим митапы у себя в офисе. Стараемся вырастить новое поколение Artificial Intelligence инженеров, и чтобы Украина, в принципе, стала такой, в каком-то смысле, меккой для этой области. По поводу вырастить из фронтенщика машин Artificial Intelligence инженера, ну, это зависит, и это непросто. То есть есть ребята, которые занимаются фронтендом, при этом имея серьезный математический бэкграунд, из таких достаточно за короткое время можно действительно вырастить машин learning или Artificial Intelligence инженеров. Но есть ребята, которые в математике, ну, очень не сильны, и им реально тяжело будет это сделать, то есть на это может уйти несколько лет. И в реалиях современной жизни мало кто может позволить себе уже в таком солидном возрасте потратить несколько лет на то, чтобы поменять свое направление деятельности. А от у мене запитання до всіх зараз, дійсно такий, він почався десь після Євромайдану, можливо, чи навіть раніше, хайп біля IT, куча цих шкіл, IT-шкіл, всі кліпають фронтенд, дизайн, там, бекенд, щось там таке, QA-щиків просто тьма. Але фактично такого комплекс спеціаліста, так, немає там школи по AI, скажімо так, да? Це лягає вже, виходить, ця буза на плечі компанії вже виростити, якщо їй потрібно там AI, там дати скіли, дати поштовх, чи все ж таки можливо потрібно, щоб з'являлись школи, які будуть апгрейдити вже програмістів і давати їм глибокі... Ну, от ми зараз співпрацюємо з університетами, і це наше рішення цієї проблеми, по крайній мірі, то, як ми бачимо рішення цієї проблеми. З державними ви чи ви з школами? Університетів і компаній. Олексій, ви з державними? Ви університети державні маєте на увазі чи приватні? Ага, окей. Смотрите, сейчас вот у нас, допустим, есть понимание, как строить, допустим, вот если мы берем какой-то готовый продукт, в принципе, плюс-минус есть у всех понимание, если мы хотим строить какой-то SaaS-сервис, да, как его строить. Сейчас даже еще у многих компаний нет понимания, вот как создавать AI-продукты, вот, начиная комплексно, от начала и до конца, потому что многих наработанных практик, то, чем мы наработали годами уже там при построении каких-то бизнес-приложений, здесь они просто отсутствуют напрочь. То есть здесь нет такого вот hello world, how to, от начала и до конца, 10 степов, тут один мы сервис строим, тут второй, это потом поднимается, начинает работать, здесь нет. На рынке в определенных местах, знаете, как дикий запад, да, то есть появляется куча фреймворков, там сегодня один, завтра другой, один компания выложила в open source, второй компания выложила в open source. Кстати, может быть очень большой спрос на специалистов, которые очень хорошо в open source проектах разбираются, что и как, какое как нужно использовать. Вот, поэтому сейчас дикий запад в этом. Разумею. Ну, це має свої плюси, я так розумію, так? Да? Ну, звісно, завжди на ринку, там, де ще на неустоящемся ринку, намного більше можливостей, там, де вже все понятно, поділено, і там, де багато ігроків.
Добре, таке останнє питання для сторони і вашої, Олексій, і вашої, Ярослав Андрій. Для роботи от AI-спеціаліста краще, от якщо ти вже вирішив твердо, що ти хочеш в AI щось робити, краще це робити чи починати із продуктової компанії, тобто це конкретний якийсь вузький продукт, чи все ж таки сервісно, тобто всього потрохи спробувати. Олексій, можна спочатку вашу думку? Ну, это прозвучит, наверное, как реклама, но в моем понимании идеальное место работы – это вот именно R&D-лаборатория, которая, с одной стороны, работает для конкретного продукта, у которой уже есть конкретные заказчики, и которые, когда ты понимаешь, что твоя работа пойдет действительно к конкретному заказчику, а не будет просто так, непонятно куда, как в каких-то научных институтах. Но с другой стороны, у тебя есть возможность самому предлагать, в какую сторону двигать проект, у тебя есть возможность влиять на судьбу проекта, у тебя есть возможность показать себя, показать действительно, насколько, насколько ты хорошо что-то знаешь, насколько ты... Ну, в общем, у тебя гораздо больше влияния на конечный продукт, чем если это... сервисные услуги, когда есть какой-то заказчик, и он под конкретную цель заказывает artificial intelligence. Зрозуміло. Тут є, ну, трошки у нас глобально на ринку є недорозуміння того, чим займаються сервісні або аутсорсингові компанії. Дуже багато сервісно-аутсорсингових компаній працюють над розробками продукту. Тобто, ну, знову таки, питання інтелектуальної власності, але ти можеш бути частиною великої компанії, так? Працювати над продуктовою розробкою. Так само ти можеш впливати на долю цього продукту, хоча юридично ти знаходишся в рамках аутсорсингової сервісної компанії. Тому, в принципі, якраз машин... І там, і там ти працюєш над продуктом, просто да, там ти прив'язаний. Якщо говорити про аутсорсинг той класичний, там, де від тебе нічого не залежить, то не так просто розділити проєкт, який заходить сюди в Україну з точки зору там, цього штучного інтелекту, щоб тобі дали якусь маленьку задачу, а десь там ще в Індії робили, в Китаї, в Штатах, і від тебе нічого не залежало. Тобто це не такий рівень продуктів. Тому, в принципі, ну, в Україну більше якраз заходять продуктові розробки, тільки розмежування в правах власності. Я просто, ну, якщо порівнювати Індію та Україну вже, та, я знаю, що у нас набагато складніше дають нам таски, так, і проекти, так, ніж в Індії. Так. Тому в контексті цього питання, можливо, якщо все рівно в Україні не... ну, якби не ставлять, щоб тут був і продаж, і маркетинг, тобто фактично це певний аутсорс на рідній землі, скажімо так, та, бо все рівно ставити R&D-центр, то, можливо, тоді й немає фактично різниці, хіба що розвиток там в аутсорс-компанії можна попробувати різні проекти, тому що ти ж не будеш там все життя один лише проект в ньому брати участь, або один продукт. Ну, можна переходити з продуктової в продуктову. Ну, це так, це ж так само. Тобто, це, ну, по суті, ми кажемо про одне і те саме. Але на старті, от людина, яка тільки починає свою кар'єру, їй куди краще йти? Спочатку набити руку на одному певному продукті? Є, ну, загально, тобто ринок, якщо відійти зараз від штучного інтелекту, казати про ринок, IT-ринок України, то традиційна модель виглядає таким чином, що ти закінчуєш університет, потім йдеш працювати в аутсорсингову компанію, отримуєш досвід ну, наприклад, Сполучених Штатів Америки, там працюєш 10 років, наприклад, в аутсорсингу, і потім переходиш в продуктову компанію. Це, ну, це як стала лінійка. Потім її можна ще там накручувати з нарощуванням досвіду, але це, ну, це більшість, ну, більшість успішних компаній робить якраз, ну, чи людей проходять такий шлях. Але, знов-таки, кажучи про штучний інтелект, важко знайти класичне розуміння аутсорсингу в проєктах по штучному інтелекту.
Зрозуміло. От просто часто зараз озвучують таке питання, що якщо ти прийшов один раз в аутсорс, то потім тобі ментально буде важко перейти в продуктову, особливо якщо це взагалі там стартап, тому що ти вже звик до там зарплати рівня певного стабільного, скажімо так. А скажіть, будь ласка, де більша зарплата, в продуктові чи в аутсорсовій? Кажуть, що в аутсорсових. Я так чула про це. І тому потім людина, яка вже звикла до цього рівня, вона каже, я вже не хочу, я вже хочу цієї стабільності, хай це буде там продукт, який змінить світ, але мені треба там... Я хотів би додати коментарі по поводу зарплати. Все-таки, якщо сравнювати аутсорс і стартап, то в аутсорсі обычно більше. Но продуктовая компания не обязательно должна быть стартапом. Ну, ясно, это уже уровень развитку бизнеса. То есть конкретно по поводу RingLabs я могу сказать, что у нас зарплаты больше, чем в аутсорсе. Це нормально насправді. Тобто аутсорсинг дуже обмежений рейтами, на які платить клієнт. Від клієнта, звичайно. Так, в стартап, якщо ми відкидаємо стартапи, які ще не отримали фінансування, і всі програмують немає просто... Ревені, ну, за щось, то да, там зарплата, очевидно, менша. Але коли отримуються інвестиції, то починається, ей-гей-гей, давайте. Зрозуміло. Я бы хотел добавить пару комментариев. Первый. Есть еще третий вариант, куда человеку пойти. Он может просто создать свой бизнес в рамках АИ. То есть это вообще самый лучший вариант. Не идти там, не в аутсорсинговую компанию, не в продуктовую, если есть идея придумать что-то свое. Это более сложный вариант, но почему нет? Так. Ты там будешь сам себе хозяин. Вот. А и второй комментарий, что у нас, к сожалению, пока еще, хоть и... часть моих знакомых касательно и говорят, что у нас перспективы не очень светлые. Я все-таки думаю, что у нас перспективы светлые, но все-таки у нас сейчас все равно. Скорее всего, больше возникает вариантов, что специалист из АИ ищет работу, чем работа ищет АИ-специалист. Вот, к примеру, если мы говорим там фронтенда, да, то... Зрозуміло. Добре, дякую дуже нашим гостям. Сьогодні в нас вийшов дуже цікавий ефір про штучний інтелект. Я нагадаю, у нас сьогодні був на зв'язку Олексій Касіцький, CTO RingLabs, та Андрій Старжинський, віце-президент компанії Soft Elegance, та Ярослав Недашковський, системний архітектор у компанії Soft Elegance. Дуже вам вдячна. А нашим глядачам нагадую, що це лише початок тематичного тижня про штучний інтелект, і чекайте уже наступного тижня ефір про українські AI-стартапи. І, власне, як вони зараз розвиваються в умовах українських. А я з вами прощаюсь, до побачення, до наступного ефіру.